Пінопласт токсичний? Чули таку експертну думку? А чи справді це так? Давайте сьогодні на власному досвіді це й перевіримо. Чим може бути небезпечний утеплювач? Ну, наприклад, вмістом в його складі формальдегіду. А чи знаєте ви, що формальдегід – це небезпечний газ, який може виділятися в повітря з деяких будівельних матеріалів? Для того, щоб перевірити токсичність матеріалів, ми будемо використовувати тест на формальдегід у повітрі. В тестовому пакунку ми маємо пластикову коробочку з сухим реагентом, пластикові баночки з рідким реагентом, флакон номер 1, флакон номер 2. Також маємо інструкцію до використання. Зараз минуло 2 години, будемо додавати другий флакон реагенту і ще зачекаємо 15 хвилин. Ну що, пройшло 15 хвилин, мені самому цікаво подивитися, який в нас результат. Перший досліджуваний матеріал у нас пінопласт. Бачимо легкий відтінок оформлення, жовтий колір. І згідно шкали, це відповідає концентрації 0 мг на метр кубічний повітря. Другий зразок. Ми маємо зміну кольору. Блідо-зелений відтінок, що відповідає кольору за шкалою 0,5 мг на метр кубічний повітря вмісту формальдегіду. Отже, робіть висновку тільки з власних досліджень, а не з коментарів деяких псевдоекспертів.